Вітаю, друзі, знову чомусь прорвалося на самому цікавому місці, як то кажуть. Ну, я сподіваюся, люди зроблять рефреш. І останнє що я намагався відповісти з приводу Зеленського. І я можу повторити зараз трошки глядачі знову почнуть доєднуватися. п'ять, Так. Час буде трошки більше, 8, і зараз буде більше. Було 401, здається, коли я почав, не знаю, якийсь креш відбувся. користуюсь зовсім іншим, як би обладнанням. І е, я колись сказав, що людина, яка повинна бути президентом-реформатором, президентом, який буде змінювати цю країну, вона повинна пройти через три фільтри. Один з цих фільтрів це людина повинна. Була ризикувати своїм життям зброю в руках, бо це є це називається Ultimate Sacrifice. Тобто, це є висока самопожертва. Це означає, що людина, що б в неї не було, і саме цінне, те, що за гроші не купиш, вона запропонувала суспільству своїй нації. Розумієте, і це дуже високий якби, показник, і е, у випадку з Зеленським. У випадку Зеленського можна сказати, що він, наприклад, його зброя це не автомат Калашникова. Да, а це слово. Чи можемо ми сказати, що він своїм словом захищав Україну безкомпромісно? Ні, я в це не вірю. За комерційного інтересу, Зеленський, на мою думку, в деяких моментах принижував гідність українців насамперед. Української мови і культури. В багатьох номерах люди, які розмовляють ну Західну Україну, наприклад, розмовляють українською мовою, вони виселені досить недолугими якимись відсталами взагалі, да це перше. Далі я пам'ятаю момент, коли Зеленський сказав, що ну ображаються там всі політики, там Порошенки, там ще хтось. Ну він сказав: Но при цьому ми ніколи, ніколи не зробили жодного жарту з справжніх українських патріотів з Хмари, Лук'яненка. інших. я на це звернував, увагу. Я як би поважаю таку позицію. Ну, нещодавно знову в приватній бесіді, якось ми на цю тему розмовляли, і якось воно так виникло, що ніколи, жодного разу я не бачив. Щоб Зеленський та його команда жартували з Медведчука. Жодного разу я це не бачив. Тому чи захищав Зеленський зброю, яка є в його розпорядженні, досить могутня зброя, тобто слово, інтереси української нації. Я б сказав 50 на 50. Десь висміював Путіна, десь висміював там корупційних чиновників. Але разом з тим все одно. Дуже багато того, що називають ватою, да, або совком, російська мова, мова вибору. Чому? Тому що більшу аудиторію можна захопити. Тобто ну, людина, розумієте, в політиці не завжди є, скажімо так, пріоритет чіткого комерційного інтересу. В поліції є багато етичних питань, багато питань. Таких тонкощей які дуже важко чимось вимірити. Як менеджер проєкту Зеленський впорався, думаю, дуже добре, перекрив максимальну аудиторію, чим компромісами, може, з власною совістю, да? тупими жартами радянського розливу. Бо ну люди сидять в цьому залі? Подивіться там ці обличчя ці режисери, показують, там половина теж софтів сидить. То яка конюнктура да, такий ринок? Скажімо так, у, у, у ем, ем, випадку Зеленського. Тому саме тому я ем, маю свої власні якби сумніви, що якщо ця людина стане президентом, чи не почне він робити той же самий принцип, яка конюктура, такий ринок для парламенту і для. Тієї частини населення, яка кричить, треба жити в мирі. Ми з росіянами брати, це все там інше замутили, Насправді це все і все таке інше. У мене немає такої впевненості. Е... Як ви ставитесь до того, що усі ці кандидати є ставленки певних олігархів бізнесу, що рвуться до влади, зокрема, Зеленський від Коломойського? Я не вірю в те, що Зеленський є повністю маріонеткою. Коломойсько, я знаю, що вони знайомі між собою. Я знаю, що в них є бізнес-відносини. Коломойський, на мою думку, з усіх олігархів є самим, що не є адекватним, хоча б не придурюється якимось там великим діячем, да? який є, от який є, да? і такий корупційний, наглий, і те і те, так себе і показує. Коломойський. Захищаючи, якщо не Україну, то свої власні інтереси, тим не менше він конкретно своїй кишені доставав гроші і давав як на добровольчі батальйони, так і на те, щоб врятувати техніку ЗСУ з Криму та багато інших справ він робив позитивний. Але при цьому так, да, ця людина є частиною цієї корупційної схеми. Ця людина є. Як це сказати? Статки Коломойського, хто не знає, більш ніж Коломойського знаходяться закордонноване в Україні, і конкретно в США. Тому Коломойський, наприклад, в США абсолютно ніяким корупціонером не є. Він це робить по закону, він це робить згідно американського законодавства і все всіх задовольняє і його, да, і уряд. Там чи країну, яка дозволяє йому робити свої інвестиції інвестиції в цій країні, тому такі люди, як Коломойський, якщо я впевнений в тому прописати чіткі правила розвитку та життя, такі люди можуть бути навіть корисними в подальшому розвитку України, Но при цьому так треба розглянути історію, треба розглянути всі е, shady deals, так звані, тобто темні якісь таємні, не дуже. Законні справи, і людина повинна за них відповісти спочатку, отримати тоді пробачення, індульгенцію, чи як це назвати, і продовжувати далі. А є такі хронічні, хронічні да, яким там, ну, каторжні роботи не виправлять, розумієте, то, то вже інша справа. От Зеленський, щоб був там повністю ставленником, Звісно, що Коломойський розраховує, що якщо Зеленський стане президентом, то по перше, не забувайте, все ж таки знову е тепер ети етничну сторону питання е у євреїв дуже сильно розвинута, е от взаємодопомога. Оце без навіть попередніх, скажімо так, перемовин, консультацій одне одного підтримувати це частина їхньої культури, яка допомогла їм вижити за багато там за декілька тисяч річ, навіть вигнання з власної країни. Про це треба не забувати так що те, що Коломойський розраховує на якісь преференції з боку Зеленського, або хоча б як мінімум розуміння, тобто відсутність ворожих дій, як це було від Порошенка, наприклад, то це ну, однозначно і це, я думаю, абсолютно нормально. А. Так, пан Сергій Гніздов, який прийшов тут поматюкатися, і когось тут е, образити. Так, навіть не знаю, як вас тут. Давайте для початку видалю. А потім може треба заблокувати буде. Вакарчука. ми всі можемо розумієте, всі чомусь ну, витрачають час на те, що спекулювати. Ви нічого ж точно не знаєте. Ви ж не стояли там, не чули, про що Коломойський з Зеленським домовлявся. Да? Або що ви не вирішували? От. Або там Вакарчук, як то каже, там. Пінчука проєкт, да, або ще щось. Ми цього не знаємо. Тому ми можемо казати, є підозри, да? а чи вони будуть, як би потім проявляться, чи ні, чи вони були марними це вже інша справа. Але багато людей привчено радянською системою освіти казати про свої підозри, як вже факт, який вже стався. Ну, згадайте мою ситуацію, да, мою історію, коли викрадення да, ці тортури і все це. Там половина була впевнена, ти що. А якщо навіть ти не впевнена, то так на Ловаченко сказав, що він є там з ДНР, ЛНР, там якісь гроші, якийсь там цей кремльовський проєкт чи ще щось. Розумієте? Не треба. Підозра є, добре, якщо є якесь обґрунтування для підозри, да, про це треба казати. Є така підозра. А вже далі час та події, та може пояснення, де якісь нові факти, вже якби. Або підтвердять ці підозри, або скасують. Ну, казати, от Вакарчук від Пінчука. Ви там були, ви бачили? Покажіть, будь ласка, поділіться, ну, аудіозапис якийсь. Може, у вас там годинник вдалося провести, що служба брелків України не помітила з потаємною камерою. Да? Будь ласка, давайте ознайомимося разом. А ні, ви просто начиталися засоби масової інформації, яких? Російських та українських правдивість там, взагалі, яка в цих засобах масової інформації? Розумієте? Тобто, ви самі визнаєте, що це є гівно, оці джерела, дано одно, ну, одночасно ви базуєтесь на цій гівняній платформі. Не робіть цього, будь ласка. Акула в Гінадій, той з Рустам, що той, хто убивав, повинен бути президентом. Трошки не туди, Рустам. Ну, е, шановний, е, я голосував за Маккейна, коли були вибори, е, коли Обаму обрали. І Маккейн вбивав. Якщо ви не знаєте, пан Геннадій, у вас може свої стандарти, ви взагалі я розумію, що там багато у вас. Мешкає людей, які знають чітко і точно як повинно бути правильно. Так, от я вам поясню, що у нас був президент кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки, сенатор Маккейн від Аризони. І він вбивав в В'єтнамі, якщо ви не знаєте, він оперував військовим літаком, він пускав ракети і кидав бомби. Він вбивав і він йшов на президент. Тобто, ваші оці. Той, хто вбивав, хто, хто вбивав, вбивав як, під час захисту своєї країни, під час захисту територіальної цільності своєї країни, це для вас вбивці? Ну тоді ми розмовляємо дуже різними мовами, шановний. Чому пропав Бубенчик, та люди вимагають його повернути гроші? Ну це тут швидко не поясниш. Сталося так, що Іван Бубенчик, незважаючи на домовленості того, що там один акаунт буде на заставу, другий на його предвиборчу діяльність, і ці акаунти ну, йому довіряли, і ці акаунти були відкриті на його ім'я. Він шов їх відкривав по домовленості конкретно розмовами зі мною. Він почав використовувати гроші з того аккаунту, який йде на діяльність, ну не цільово. Тобто він почав використовувати ці гроші на якісь інші потреби власної сім'ї. Потім, коли були слухання, за моєю пропозицією, ми провели прозорі слухання, такі як відбувається в сполучених штатах, слухання конгресу. Він, по-перше, там група, яка була біля нього, одразу ці слухання якимись нелегітимними рішення нелегітим. Вони не розуміють, що слухання не приходять ні до якого рішення, а лише можуть рекомендувати щось як результат цих слухань. Тобто, комісія по етиці була зроблена. Ця комісія не приймала ніяких рішень. Завдання комісії було розслідувати справу, тобто задати питання однаково. Кількість запитань і мені, і Бубенчику як сторонам конфлікту для того, щоб розібратися, що насправді сталося, і там з'ясувалося, що Бубенчик вважає цей акаунт своїм особистим. Нікому він не, начебто, не підзвітний. Якісь гроші, які даються на одне, потрапляють на рахунок сина. Кожного разу ну зустрітися з людьми, офіційну зустріч провести да, предвиборчу кампанію, тобто розпочинати постійно. Він просив грошей, і е, настав такий момент, коли в нього на аккаунті були гроші, а він просив ще. І це етично некрасиво, і неправильно. Багато людей віддавали своє останнє з пенсії, навіть і залишалися ну на голодному, фактично раціоні. А, і... З цього все почалося, було зроблено зауваження і пропозиція навести з цим порядок. Більш так не робити, на що о, пан Іван Бубенчик зайняв безкомпромісну позицію. Сказав, що він не бачить в своїх діях та дії своїх фінансових помічників власного сина та там іншої пані ніяких ну, неправильностей, і тоді я заявив, що я відкликаю свою довіру до такої людини, і потім були слухання: з усім ви можете познайомитися, наприклад, на сторінці. О, на сторінці Етична комісія Першого національно-українського конгресу. Віталій Іщенко прибіжав, Рагуль ТВ із Америки, Наведіться на шарлатана. Шановний пан Віталій, коли ви називаєте людину шарлатаном, у нормальних сучасних людей прийнято за свої слова і вчинки відповідати. Якщо ви називаєте мене шарлатаном, будь ласка. Поясніть, покажіть банковські рахунки, поясніть якусь там, я не знаю, бо шарлатанство це, як правило, пов'язано з грошами. В 99, а може, в відсотків випадків. Воно пов'язано з грошами. Яким чином я, Ташбаю, займаюся шарлатанством? Да? Або як там друге слово, не пам'ятаю яке, О, яким чином? Чому тоді я повинен працювати по 6 тижнів без вихідних, по 14 годин на добу? Мені ж повинно як би, шарлатанство дуже допомагати, щоб я мав, ну, як мінімум, розслаблений е, стиль життя. Ну, чомусь цього немає. Просто щось сказати, аби сказати, Ну, то, ну до, ви ж себе принижуєте цим. Ірина Будаєва, я за кредит довіри З, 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 з тобто Зеленському. Дивіться, кредит довіри можна дати абсолютно незнайомій людині. Коли про людину нам щось відомо вже, то ми можемо це хоча б обговорити. Повторюю, Зеленський, чи краще він, як альтернатива Порошенку чи Юлі, чи Рабіновичу, так він краще. Але чи здатний він зробити кардинальні зміни, я думаю, що поки що не здатний. Може, може, на протязі першого року людина. Завдяки своїм талантам, розуму гострому, да, розбереться в ситуації, вивчить багато чого нового. Ну, Но поки що я бачу е, дуже багато радянського багажу в цій людині. І цей багаж буде заважати. Я впевнений в цьому. Тому в мене сумніви. В мене сумніви. Я не кажу, що буде саме так, в мене сумніви. Зеленський завів би український народ назад в єгипетське совковське рабство. Пан Ігор Шевчук, український народ вже знаходиться, продовжує знаходитися в єгипетсько-совковському рабстві, якби на цей момент. Тобто, ну вже гірше, гірше вже е, важко зробити. Кого пропонує Тажбаєв? Тажбаєв на сьогоднішній день. Я сьогодні не бачу жодного кандидата, який е, достатньо сміливий для того. Щоб застосувати саме той алгоритм, який ми пропонуємо, а це після виборів президента негайне скликання ініціація і скликання всенародного референдуму з метою закінчити функційність українського парламенту саме так, як це відбувається зараз, з метою е, прийняття змін до конституції і повністю зміни відносин між електоратом і Представниками цього електорату в парламенті на сьогоднішній день це люди, яким гарантовано на 5 років, якщо ти не, якби, не сперечаєшся дуже сильно проти сильних. П'ять років в Верховній Раді тобі колідувати забезпечено. Це є абсолютно неправильно, і це перше, що ця людина повинна зробити. Якщо ж ця людина буде розказувати, що закони не дозволяють, процедури не дозволяють, ще щось не дозволяють. значить ця людина цього робити не буде, бо він вже шукає причини, чому б це не робити. От і все. Прокоментуючи в президенти Балашова, ну Балашову треба вивчити українську мову, і Балашов якби пропонує здорові ініціативи, але вони стосуються лише дуже вузького сегменту, важливого сегменту, сегменту оподаткування, сегменту ем, ліберальної фінансової лібералізації українського суспільства. Але це може бути лише маленькою частинкою більш великої програми. Він якби сів тільки на цього конька, а все інше. А що будемо робити з правоохоронними органами? А що який сенс від е, лібералізації податків, якщо правоохоронні органи не будуть реформовані і тому вони будуть використовувати свої повноваження для того, щоб порушити закони і навіть прийняті закони лібералізації е, фінансово-українських громадян? Розумієте, відповіді на це немає. Не можна взяти окремий сегментик. І, до речі, те, що пропонує Балашов, майже в такому, такому ж вигляді ми будемо пропонувати це в нашій програмі, але у Балашова більш європейська, якби ідея в нас, ідея американська. Але я теж за спрощення абсолютно податків. Зеленський за перемовини з терористами ДНР, що скажете? Ну, з терористами не ведуть перемовини. Друге питання: якщо він не вважає їх терористами, бо, ну, по телебаченню дуже багато кажуть, да, терористичні там угруповання і все таке. Ну то треба було з ними впоратися дуже швидко. Якщо це терористична ціла армія, значить треба казати, це терористична армія на сході України, яку ми повинні що зробити? Знищити як явище замість цього СБУ роздає е, дозвол на перетинання якихось товарів через, через так звану лінію розмежування. То це вже не невизнач... визнання на державному рівні їх терористам. Значить, щось там на те. Треба розібратися спочатку з термінологією і чітко визначитися, хто ці люди на Сході України. Якщо це терористи, значить не називати якийсь ООС, якусь придумувати ще якусь херню, а казати, це терористична армія, вона тероризує українське населення, тероризує там ще щось, да? і вона повинна бути знищена. Продемонструвати в міжнародних судах, наприклад, ознаки терористичної діяльності. Наприклад, ну, випадок з пасажирським лайнером був прекрасною нагодою це зробити. Не просто там пару виступів в Європарламенті зробити і сказати: Ой, які вони погані. Ні, зробити конкретні державні кроки. А хто ці кроки буде робити? Пан Порошенко з фабрикою в Ліпецьке? Пан Клімкін, випускник е московського вишу. Ви тільки що озвучили про захист своєї держави зброєю в руках. Ви навели приклад Зеленського. Як ви ставитесь від шкоду від озвученого принципу до Порошенка, який сам напішов? Я не розумію. Пан е Валерій Карбаєвський, чому Порошенко взагалі е обговорюємо? Це є негідна низька людина сина сховав за мандатом, так воно і є, от вашими ж словами, є відповідь на ваше запитання. Це є брехлива низька людина, що тут не зрозуміло? що тут обговорювати? Тут немає що обговорювати. Ви мене питаєте, моє ставлення до цього, як американця насамперед. Ця людина повинна сидіти в в'язниці за ті порушення українського законодавства, за ті моменти грабіжництва української нації. Він не те, що візниці він кайлом повинен махати на каторжних роботах до кінця свого життя. Ось ну, у мене таке ставлення до цього, якщо у вас ставлення моє цікаве. Хочу з перших вуз послухати про Бубенчика. Слухи всякі ходять, але хотілося б чітко зрозуміти. Дивіться, пан Олександр, у нас не може бути чуток для той людини, яка відкрита. Щоб сприймати інформацію. Інформація вся опублікована в хронологічному порядку на Фейсбуці. Комісія по етиці є, да? сторінка там Рустама Ташбаєва, сторінка там інформаційний вісник Уна є такий, да? ви можете все це піти, підняти, подивитися. І там в хронологічному, ви побачите прямий етер слухань, і ви побачите, що ставилося на голосування, хто приймав участь, ви все це можете вивчити там місця. Чуткам немає, коли люди робляться прозоро. А ми робимо все прозоро, безпрецедентно прозоро, якби в умовах там, сучасної історичної процесів в Україні. За 27 років ми перша політична організація, яка зробила внутрішні розборки абсолютно прозорими, ще не знаючи, чим це може закінчитися. Це якби деякий ризик, да, з однієї сторони, а з другої сторони, це абсолютно чесна. І правильна, на мою думку, позиція, тому е ніякі е чутки не можуть е щось вам змінити, окрім випадку, коли вам лінощі або бракує часу е розібратися з першоджерелами, першоджерела всі є. Рустам, ваше моделювання безчинника, наших системних екзекюторів, адже гібня ролиті інституції для залучення молоді в політику в перспективі немає. Я з вами погоджуюсь. Дуже важко, тому ми зараз повинні розбудувати спочатку ідеологічну платформу. Коли ми її розбудуємо, тоді, тільки тоді ми будемо готові готувати людей, здатних на дії. дії, які будуть мати. Позитивні наслідки для українського суспільства. Немає нормальної, тобто платформа, якби є, але немає ще її розповсюдження, поширення і сприяття. Запам'ятайте, який би не був гарний проект, який би не був проект, який дуже потрібен, дуже він на часі. Ну якщо в цьому проєкті, подумайте, не буде масової підтримки тим, хто кому, для кого цей проєкт готується, то цей проєкт не здатний на ну На реалізацію. Розумієте? Повинні люди зрозуміти масово масово почати підтримувати. От тоді все буде зовсім по-іншому. сторінка комісія поетиці. Всі матеріали і стрім слухань у вільному доступі. Дякую, пані Юлія. Так. Рустам запросить ветер Зеленського. Ви ж хотіли з ним поспілкуватися в Етері? Будь ласка, запрошую. Де він? Я не бачу його серед глядачів. Якщо переможе Тимошенко, я буду за неї голосувати. Рустам, а ти будеш з нею співпрацювати? Пан Борис, я не співпрацюю з корупціонерами. Вам не зрозуміло? У мене нема трошки корупції або багато корупції. Корупція вона або є, або її нема. Пані Тимошенко є одним з розбудовників та архітекторів корупції. В Україні те, що сьогодні ви маєте, це ну, одним з якби, причин цих наслідків була діяльність, політична діяльність і економічна діяльність пані Тимошенка. Якщо ви це по сьогодні не здатні зрозуміти, то я вже не знаю, як вам це пояснити. Значить, ви звикли заплющувати очі, значить, у вас дуже низька планка стандартів. Значить, вам це а? Трошки всрався? Ладно, хай проходить. Розумієте? Мене нема. Всрався, все до побачення. Трошки, не трошки, до побачення, все інакше не буде справи. Так що з нею співпрацювати я не збираюсь. Я знаю, що ця людина здатна на брехню. Я знаю, що ця людина насамперед ставить наперед свій фінансовий інтерес. Це для мене не є сучасний політик. А Критикувати владу ще таку погану, як в Україні, ну це не така велика вже заслуга, це не так вже важко. Бо вони стільки разів вже обісралися, стільки раз щось зробили не так, що критикувати можна, не маючи навіть дуже високої кваліфікації для цього. Потім зараз з усіх сил там намагаються постити в Фейсбуці. Що ж такого гарного Юлія Тимошенко зробила? Я там читаю той лист, що вона зробила, там, там підняла, там опустила. Ну таке совковське, що вообще. Що вона зробила е, фундаментально? Що вона зробила таке, що після її смерті, дай Бог їй здоров'я, залишиться надовго? Те, що вона знизила якусь там платіжку на якийсь там обмежений період, а потім все одно це ярмо повернулося до українців, для мене це не є якимось великою справою там, чи великим досягненням. Це вже люди починають штучно самі собі брехати про те, яка вона класна. Повторюю, вона не класна. Те, що її там не закрили, не посадили в Сполучених Штатах, це ще не, не каже, що ну, в неї там рило не в пуху чи ще що, розумієте? Тажбаю, пропонуйте себе. Ні, я не буду себе пропонувати. До речі, я дуже вразливий до чорної невдячності, а в Україні дуже багато людей, більшість людей, для яких це нормально. Так що. Мураю про референдум завжди кричить. Пані Галина Бойчук, так у Гітлера було дві ноги. то що мені відрубати одну, щоб не бути на нього схожим? Ну, це ваша так звана логіка. Референдум можна і за повернення Радянського Союзу зробити. Так що тепер? Зробіть стрім з Балашовим, він вам на все дасть відповідь. Він на США орієнтований. Пан Андрій Андрійович, я з Балашовим особисто зустрічався, мав досить, ну, як би, таку не п'ятихвилинну бесіду. Я прекрасно знаю його направленість і все, чим він займається, і в мене з ним повне порозуміння. Ну, я повторюю, що він зосередився на дуже вузькому сегменті, який не перекриває все, що. Якби час вже прийшов міняти. розумієте? Заголосно вже казав. Голосний ще не набув такого відомості та популярності. І повторюю, боротися за газові якби лічильники і платіжки одного села це одне. А займатися більш широкими питаннями, там треба ще подивитися на людину. У нас просто немає часу. Якщо ви маєте на увазі, і я маю на увазі, насамперед. В ракурсі виборів, які от зараз ось ось незабаром почнуться. все правильно про терористів дякую. Але Коломойський сказав, що в ДНР громадянська війна. Думаю, Зеленський теж так вважає. Ну чому б не спитати Зеленського і не отримати напряме запитання, пряму відповідь замість того, щоб займатися, якби спекуляцією? Да? Рустам, як ви оцінюєте Інну Богословську кандидатом президента України. Це яка з партії регіонів? Це що на чай мене коли, кудись там запрошували? Чай з Інною Богословською. <кхе> з партії регіонів я взагалі нікого не вважаю. Будь-кого з партії регіонів. Я не вважаю, що ці люди достойні, навіть достойні називатися українськими політиками. Бо те, до чого вони довели країну? І цей процес закінчився майданом і великими потрясіннями вони за це повинні нести відповідальність. І я вірю в те, що якщо ми по тому алгоритму, по тій політичній платформі, все ж таки доб'ємося чогось, прийде час, коли ці люди, незважаючи на те, що ну тобто тоді злочини вони не мають строку давності, і ці люди. Повинні бути ну, нести відповідальність за свою діяльність. Ваше ставлення до піару Порошенка з наданням Україні Томосу, його шанси і рейтинг після цього. Ну, звісно, що там частина, особливо після того, як новий. Я боюсь помилитися як. Насправді називається його якби позиція церковна Володика, влад, Владика, коли він подякував Порошенку за тому там, за ну, об'єднану церкву православну в Україні, то багато віруючих ясно, що підуть і віддадуть за нього голоси, вважаючи, що от він зробив таку історичну подію. Я, до речі, так і не розумію, що всім Томасом я дуже не слідкував на істерики з цього приводу, як негативне, так і позитивне. Я уваги просто не звертаю для мене це дикунство. Якесь в Сполучених Штатах Америки християнської церкви існує, я думаю, не менше, не менше мільйона різновидів. Може бути, церква там. Вулиці такий то такий то, може бути, церква там якогось там пастуха називатися. Кевелри Чордж почалася на пляжах Каліфорнії і на сьогодні на його, тобто південно-західній частині Америки. Кевелри Чорджі є однією з наймогутніших. В них там такі території, такі храми, таке все. Я там був в домі одного з цих настоятелів. Це просто. Так що, тут з цим проблем нема, повна свобода совісті в Україні чомусь дуже важливо. Я єдине, що розглядав, як би церковне питання з приводу можливості використання спецслужбами Росії московського патріархату, розташованого на території України, це серйозна загроза. да, з Цим треба було щось зробити. Ось, а... Чи одна повинна бути церква, чи там 10 тисяч їх різновідності повинна бути. Я вважаю, це не має ніякого значення. І справжні віруючі люди, якщо вони вивчали Біблію, то там написано, що побудуй мені церкву не з цегли, а побудуй її в своєму серці. Це перше. По-друге, цинізм православ'я, який відбувається як в Росії, так і в Україні, він вражає. Бо люди, які ходять в Америці в церкву, в них поведінка дуже відрізняється щоденно. Вони і справді намагаються виконувати 10 заповідей. А в Україні ходити в церкву, я так розумію, це просто модно. натягнути цей платочок, там піти там, кутю посвятити чи ще що. А ну, Я не бачу в цьому релігійності. Я не бачу в цьому релігійності, якщо ви виходите з цієї церкви, брешете. Когось підкупайте, або берете гроші, або комусь щось там заносите, або використовуєте своїх знайомих та родичів для того, щоб щось робити, брешете дитині, щоб вона людиною виросла, крадете. Я не бачу ніякої релігійності. Я думаю, що велика криза в цьому питанні, і я колись сказав, що ми. Повернемо християнські цінності. Я мав на увазі, що ми повинні повернути у людей досить серйозне ставлення, якщо вони обирають християнство, або е, іслам, або юдаїзм, або ще щось, вони повинні серйозно ставитися до цього, а не робити просто тому, що так модно, або так краще зробити кар'єру, або так краще перед сусідами ти виглядаєш, або тому, що всі так роблять, розумієте? Так що я вважаю ці процеси дуже цинічними, конкретно. На території України. І я думаю, що це треба міняти. Ну, це дуже складне питання. Його для цього треба присвячувати окреме ЕТР. Про кандидата Юрія Кармазіна. Пару слів. Ну, шановні, давайте політичних динозаврів не будемо обговорювати навіть. І так, Томос, те, що я, може, не відповів повністю на запитання, Порошенко, ну в ньому видно ганебну слабкість до того, що ви називаєте піаром. Справжнім піаром, тобто використовувати якісь події позитивні на свою користь. Порошенко передав танки. Не, не не український народ, який працює на цих заводах, да який спонсорував це державне підприємство, яке ще розікрало половину грошей у цього ж самого українського народу. А Порошенко передав ці танки. Розумієте, коли я читав ці, знаєте, в 14-15 році читати ці е, заголовки новин, мені ну, американцю було дуже дико. Дико, що цей совок залишився ще і використовується і навіть. Люди настільки звичні до цього, що не звертають на це увагу. Ну, який Порошенко, я уявляю, як це Обама поїхав і передав там якийсь там 100 танків чи То, Тобто засміяли б, заклювали б те видання, яке б взагалі таке б написало. І сам президент би потім вибачався, поясняв і е, від, відміжовувався від цього всього. А тут все нормально. Порошенко передав. Тепер Порошенко Тома зробив, да, ще щось зробив. Він дуже любить ці. Ну, це показує глибину його душі. Це дуже мілка глубина. Віталій Іщенко сам собі, я розумію, відповідає. Ви поважаєте українців та їх закони чи рахуєте всіх трусами, як і американський юридично неграмотний рагуль? А, це він якомусь Віталію відповідає. Пан Віталій Іщенка, чого ви мене обзиваєте? Не знаєте? Давайте я вам поясню. Бо мене цьому вчили в коледжах американських. Ви мене обзиваєте, тому що вам не вистачає аргументів. У вас немає аргументів. Ви відчуваєте, що те, що ви кажете, воно занадто слабке. І тому ви намагаєтеся це посилити, коли ви кажете неграмотний рагуль. Шановний, я думаю, що грамотніше трошки за вас, багатьох питаннях, які ви ну, навіть заочно не знаєте. Це перше. По-друге, коли ви намагаєтесь мене принизити, ви принижуєте насамперед себе. Я б вас як би вже забанив, але я, чесно кажучи, на цьому комп'ютері не можу знайти таку опцію. Бо я користуюсь IMAC і тут якось все по-іншому. Ну, Добре помучитесь довше тоді, що можна зробити. За весь АТР нічого не чув від вас за Гриценка. Пане Микола Цимбалюк, давайте вам поясню за Гриценка. Гриценка є теж політичним динозавром. Він був частиною цієї системи на посаді державній досить висоті. Це перше. По-друге, я знаю, що чоловік і жінка, коли вони живуть разом, досить довго, в них відбувається вже не просто симбіоз, а дифузія одного в іншого. Да? Кажуть, як там казали, да? муж і жена, одна сатана. Так от, хоч пан Гриценко начебто ніяк не відреагував на проведення першого національного українського конгресу, його дружина, яка є власником і там, головним редактором, і ну, відповідає за весь контекст такого досить серйозного видання, як дзеркало тижня, вона помістила. Абсолютну брехню про те, що цей проєкт як там ну повністю от, як народний фронт замовив, не знаю, чи просто їй так захотіло, чи на замовлення вона це зробила. Повністю цей конгрес вона змішала з лайном без будь-якої доказової бази, без будь-яко без будь-чого. Ну, е, в нормальному суспільстві я би міг подати в суд і е, е, ну, досить добре потрусити бюджет цього дзеркала тижня, і конкретно цієї пані, е, як її там. Забув вже як зовуть. Розумієте, в Україні в цьому інформаційному безпреділі, який ми, до речі, в програмі будемо пропонувати, як його закінчити, конкретні заходи і закони, щоб журналісти відповідали за кожне своє друковане або озвучене слово. Або якщо хтось дає інтерв'ю, то вони повинні написати, що вони якби не розділяють цієї думки, і це є думка лише автор. Як це робиться у всіх сучасних суспільствах? Пані це Юлія Мостова, чи як її звуть, вона ну просто така радянська пропаганда. Оце зібралися якісь там нічого. Чи ви там були, чи ви цих людей бачили, чи ви з ними знайомились? Чи ви нічого, нічого, абсолютно ніякої відповідальності? І такий був: ну як Джин Джинса чи замовлення? Я не знаю, що це була. І це дозволила жінка Гриценка. То що, якщо Гриценка стане президентом, то що ця жіночка буде дозволяти? А чому Гриценко нічого не зробив? А чому Гриценко не дав офіційну якусь навіть в Фейсбуці відповідь, сказав: Моя жінка помилилася, вона там піддалася спокусі якоїсь там сенсації? Це я вибачаюсь. У нас немає доказів, що перший національний український конгрес є кремлівським проектом. Там такого понаписували аферисти і Рука Кремля, і все що заводить. Так що. Щось казати за Гриценка, я подіям бачу, по подіям. По да? Коли відбувається якась подія, і як люди на неї реагують? Навіть те, що він промовчав, це означає, що він нічого не зробив відносно цієї великої несправедливості, яку вчинила його жінка. Я за такого президента голосувати не збираюся і не збираюся навіть розглядати його кандидатуру. А красивих слов. Там політехнологи на грошах, у них усі красиві платформи, красиві слова і обіцянки. Я по справам суджу. Порошенко, якби ви судили по справам, ви б ніколи за нього не проголосували. Ще один кандидат назвав Гордон Ігор Смішко. Так, багато кажуть Ігор Смішко розвідник там спецслужби. Він знає, як побороти цю систему. Ну, слухайте, Путін теж розвідник спецслужби і. Систему він не поборов, а він навпаки витягнув її на наступний рівень. Всіх старих на свалку історії. Повторюю цих людей запрограмовані оці бюрократичні, чи як це назвати, кроки старі, все це застаріле, все це закосініле якесь. Я не знаю. на свалку. Рустам, як ви думаєте, хто з ким вийде в другий тур? Ніяк не думаю. Мені немає стільки вільного часу, мабуть, як у вас, пані Аліна. Може, що скажете про Садового? Садовий виглядає адекватним політиком. Дуже мало про нього знаю, щоб судити. Повністю. Дуже мало про нього знаю. Ну, не знаю, як в цій системі. Можна, якби, триматися, Його там і цим сміттям намагалися рейтинг його знизити, і те, і все. Ну я не знаю про нього достатньо, тому я утримуюсь від якихось категоричних оцінок. Дуже мало знаю про людину, і е, особливо дуже мало знаю, як він реагує в тій чи іншій ситуації. Що ви предложите делать українцям в случаї, якщо Порошенко фальшує вибори, ну по-перше, треба знайти да, ну, ознаки і виходити на вулиці, протестувати. Ви знаєте, що відбулося в Грузії, коли партія Шевернадзе сфальсифікувала вибори. Тоді люди вийшли, навіть увірвалися в парламент, і все стало на свої місця. В голові уряду Грузинського став Саакашвілі і команда, яка реформувала країну. Якщо ви побачите конкретні ну, фальсифікації масштабну, я вважаю, що тут треба вже не готувати якісь там армії да, і там щось ще робити, якийсь великий підготовчі організаційні моменти, треба просто згадати, що ви є люди, що у вас є гідність, треба виходити на вулиці. І демонструвати всьому світовому суспільству також, не тільки самим собі та тим, хто захоплює владу, а також світовому суспільству, що ви з цим не погоджуєтеся, що це фальсифікація. Подивіться на Францію, все можна зробити, було б бажання, була б гідність, була б, була б самоповага. Маєте самоповагу, все зробите. І навіть не треба для цього Ташбавський рух чи уна, чи ще щось. Рустам, Порох зараз підкупляє виборців за тисячу гривень за голос. Будь ласка, я хочу, щоб ви мені продемонстрували докази цього. Я чув, я бачив, але ці всі розмови, знаєш, що хтось там сказав, на якомусь етері. Для мене, на жаль, ці засоби масової інформації не є об'єктивними, тому я не можу на це спиратися. Якщо у вас знайдуться докази цього, підіть там кудись зверніться, може, може вам запропонують, скажіть. Я там хочу долучити людей, що голосували за пороха, буде нам якась винагорода за це, чи ще щось. Спровокуйте таким чином, да? і тоді запишіть розмову, там, зафіксуйте, як це відбувається, і тоді ми можемо про щось сказати, пані Аліна. Будь ласка, досить, досить спустово порожні Ростам, Чи знайомите з діяльністю Купрі? Ми здається, він щиро бореться за правду сміливий і послідовний. Повторюю, всі ці люди. Коли наступає момент виборів президентських, вони всі щиро борються за правду. З Купрієм я знайомим, вважаю його непрохідним і не тою людиною, повторюю, як я сказав, я не бачу кандидата, який здатний на радикальні вчинки, які потім за ними підуть зміни. Треба зробити радикальні вчинки. Я не бачу людей, які не будуть там сидіти бойзливий в своєму кабінеті і боятися, щоб його там не скинули чи не отруїли, чи ще щось. Про смішка я вже сказав. А Гордон, до речі, хоч він досить об'єктивний в подачі інформації, але він собі не забороняє маніпулювати. Не забороняє політичний динозавр. Що це? Це політик, який повинен ну, розглядатися як з парку юрського періоду, як старий. Який повинен тільки писати ну мемуари про те, як вони руйнували країну, і все їх не повинно бути допущено до будь-яких політичних процесів. Хтось знає, кого пропонує Тажба. Зрозуміло, що всі погані. вибір приводиться робити, кого пропонує спікер. Я нікого не пропоную, повторюю вибір за вами. Я нікому не забороняю. І не маю права забронювати. Як голосувати, ну можна там, наприклад, озвучити офіційну позицію руху, але саме особисто я не можу приймати такого рішення. Для цього треба, ну, щоб це рішення було колегіальне. Як його приймати, в мене якби немає ніяких думок, я не думаю, що це так важливо. Я можу сказати лише свою суб'єктивну думку. <кій> я голосувати ні за кого не буду, бо я не бачу достойного кандидата. На жаль, українська нація. В цьому політикуме, який якби, заблокований за допомогою засобів масової інформації, корумпованості їхньої, да, за допомогою різних там інших маневрів да, і засобів, адекватні люди ще туди не пробилися, на мою думку. Самим адекватним з прохідних, звісно, є Зеленський, але. Чи буде Зеленський тим, на що сподівається українська нація, я також в цьому сумніваюся. Я просто вважаю, що він не настільки там прогнивший, як інші прохідні, повторюю, кандидати, які мають високий шанс. Він не настільки прогнивший. А чи залишиться він таким на п'ятий рік президентства? Не знаю. Я бачу якби, ознаки того, що він може дуже сильно змінитися в погану сторону. От і все. Чи можливо жити в країні без президента та Верховної Ради, лише адміністратора системи управління державою, кожен українець сам собі господар? Ні, неможливо. Коли молодих в армії забрали всіх старослужащих да, і всіх молодих одного призову залишили як соціальний експеримент, вони поділилися на молодих та дідів. Так що, те, що ви пропонуєте, люди все одно, так звані адміністратори системи управління державою. Стане хтось головним адміністратором, да, хтось не таким адміністратором, когось там в ліс повезе, і ще щось. І кожен українець сам собі господар, не буде такого. Є діючі моделі е, державного менеджменту, ефективного державного менеджменту. Треба не придумувати якусь е, кулібінщину чергову, не придумувати. У багатьох людей е, цих, е, ну, як то кажуть, розвиваючихся суспільств, до яких відноситься Україна, ну тобто країн третьої частини світу, да які не правильно називати, недорозвинутими, в них є такий це реакція комплексу меншовартності. Їм хочеться придумати щось краще, ніж ті країни, які established розвинуті, да там Німеччина, Франція, Британія, Америка. Їм хочеться дуже доказати, що вони не гірше, хоча вони ну по справі по результатам насправді гірше на сьогоднішній день, і тому у цих людей дуже присутня от це результат цього комплексу. Вони хочуть запропонувати, що от щось ще й краще ніж буде ніж в Америці. Повторюю краще ніж в Америці, я об'їхав, не вигадуючи пів земної кулі. Хтось може об'їхав ще другу. Ну я менше об'їжджав там азіатські регіони, тобто Китай, В'єтнам, Лаоси. Ну я багато дивився, читав, да, блогерів дивлюсь. Я краще, ніж Сполучених Штатах Америки, умов для розвитку особистості не знайшов. Тому я казав, кажу і буду казати: не вигадуйте черговий соціальний експеримент над людьми. Ці люди, українська нація, заслуговують, щоб мати найкращу модель. Беремо найкращу модель. І вдягаємо вишиванку. І все. Рагуль слово Львівської області синонім абориген місцевий. Я не є Західної України, тому я так розумію, що рагуль до мене якби не відноситься. Ну, Юлія Мостова, да. Видерте ви аккаунт про хобота біля відправити повідомлено. Повинна бути кнопочка у вигляді крапочок. Ну, це треба його, цей аккаунт відкривати. Не хочу навіть відволікатися на це. Я вам відповім про цю людину. Анатолій Бор пише. З усіх претендентів на пост президента Смішко це сама достойна людина. І якщо він прийде до влади, скоріше за все, Тимошенко Порошенка опиняться на нарах. Не думаю. Ну, таке діло. Це ваша суб'єктивна думка, шановний. Вітаю всіх, вітаю, Ростам. Чому білетні на вибори у президента нанести кандидата від першого національного українського конгресу? Кандидат народ України. Пан Зіновій, я не знаю, чи ви в курсі, но кандидата зараз не існує єдиного від першого національного українського конгресу. Той кандидат, який був, йому було висловлено недовіру. Хоч за когось скажіть, кого пропонуєте ви? Пані Наталі, я повторюю, я не бачу людину. З усіх кандидатів, вони або непрохідні, їх ніхто не знає. Якщо ми зберемо їм 200-300 голосів, це нічого не змінить. З тих, хто прохідний, нема нікого, хто здатні звернутися до народу України і об'єднатися з ним проти олігархів та олігархічної Верховної Ради. Ну, скільки разів це повторити, я не знаю. Нема такого, нема такого. Кошолінський це не зробить, Зеленський це не зробить. Це в фільмах він може таке робити. На справі він це не зробить. Юля це не зробить. Порошенко, я думаю, доказувати не треба, що він це не зробить. Всі інші не прохідні. Може, Кошелінському навіть багато кредиту дав. Він теж, я думаю, не прохідний. Ну то така справа. За кого я повинен? Що я повинен рекламувати щось і казати? От ну добре, тут. Тут зовсім гнила картопля, а тут картопля, отак там повирізати щось може знайдете. То я повинен це рекламувати. Ні, моя офіційна позиція нема тієї людини. Все, людини цієї нема. Казали, Тажбаєв, це проект, щоб розпорошити голоси. Нікого не розпорошую. Голосуйте, кого вважаєте, достойним. Я голосувати ні за кого не буду. Я не бачу людину, яка має яйця. Стати проти Верховної Ради, і проти олігархів, об'єднатися з народом за допомогою народної підтримки, використовуючи конституційне важелі у вигляді всенаціонального референдуму, змінити роботу Верховної Ради, коли тоді тільки будуть тільки умови. що ви треба ще виховати політиків, які будуть приймати рішення для народу, але можна поставити вже це лайно. Яке є в державі лайно. Я по іншому це назвати не можу цих депутатів більшість абсолютно. Хоча б в рамки можна поставити, коли їх приватні інтереси почнуть працювати на державу. Вони будуть змушені мати діалог не з олігархами, а з виборцями. Це можна технократично застосувати. Для цього повинна мужня відповідальна людина прийти до влади. Я таких людей не бачу, що ви хочете від мене? Ну не бачу я таких людей, не будуть. Партійні бюрократи, навіть якщо це партія свобода, або актер це робити, не будуть вони займатися такими кардинальними змінами, до речі, небезпечними для їх власного життя, не будуть. Слухаю вас, моя онука, яка приїхала зі Львова до мене на канікули, відразу відповіла, що садовий краде як має бути дослівно, і всі мої родичі про нього такої самої думки. Ну, дивіться, одне, нам треба розуміти, чи це чутки, чи у людини є конкретні факти, як садовий краде, бажано факти? Да? Інакше ми тоді займаємося різновидом брехні. Я ж не думаю, що ваша онука вже вивчила якби, кодекс честі да, легіонера і чітко для себе вирішила. не Видавати за факт свої підозри. Да? Бо можна сказати: Я підозрюю. в мене нема фактів. Факти треба зібрати. А який кандидат на вигідний Кремлю? А при чому тут Кремль? Я взагалі не розумію. Ви від чого відштовхуєтесь? Від, від роботи Кремля? Якщо у вас є самоповага і ви є нацією, ви на Кремль не повинні звертати жодної уваги. Призирливе ігнорування. Ну і на державному рівні розірвати дипломатичні відносини, відізвати своїх послів, повністю заборонити будь-які торгівельні відносини і все таке інше, це є абсолютно здоровий глузд. Ну з цими якби, людьми, які стали багатими в Україні за допомогою Росії. Звісно, вони на це не підуть, вони будуть тільки промови сльозливі робити на міжнародних трибунах та перед екранами українського глядача. Вони будуть казати проти терористів, про російську агресію, про щось завгодно. А за вашими спинами будуть в Іспанії з ними відпочивати на сусідніх вілах без проблем. Як ставитись до Артема Семеніхіна? До Артема я ставлюсь з повагою. Я вірю в те, що Артем не є якимсь проплаченим чи проектом, чи ще чимось, але. Я завжди казав і свою позицію поки що не змінив. що Артем якби боровся заради боротьби, а не розумів чіткого покоркового алгоритму, як би чого почати і куди йти. Ну, це якщо людина розумна, то це явище. От що позитив в цьому, да, якщо людина розумна, то це явище тимчасове. В нього все стане. Якби на свої місця, в голові людина розкладе все по полицям і прийде, я впевнений до того ж висновку, до котрих прийшов я. Агрець, що, а Грицемки, що гнилий, пан Олег Галицький, а, його жінка то дружина точно гнила. А гнилий він чи ні, не знаю. Вам вже рішати. Василій Крук, якщо не будете голосувати, то ваш голос піде посольстві України в США за Порошенка. Ні, це маячня цього не буде. Ніхто мій голос не віддасть нікому, якщо я не хочу голосувати. Ярослав Гладун, Балабол, Де дії? Пан Ярослав, який саме дії ви очікуєте? Бо я вам можу задати те ж саме запитання. До речі, в мене все нормально. Ось у мене. Е Декларація незалежності, тепла домівка, ніяких в мене немає тарифів за газ. У мене взагалі газу тут немає, тут все електрично. Нормальна машина, робота, яку я хотів. У мене все нормально. Зараз з вами закінчу, поїду на Харолі і кататись. Це у вас не нормально? От у мене питання: який у вас діє з приводу того, що у вас щось ненормально? Бо я вам роблю послугу. Я нічого вам не зобов'язаний. Пане Ярослав, я у вас грошей не позичав, що я їх вам не віддав. Я вам роблю послугу. Ви можете, до речі, від неї відмовитися сказати: Рустам, все, що ти розказуєш, мене не цікавить. Ми не можемо це застосувати. Наприклад, та й все. Це було б вічливо і правильно. А ви мене не спонсоруєте, щоб з мене якусь звітність брати. Зрозуміло, пан Ярослав? От. А Принижуючи мене, коли ви називаєте мене балаболом, повторюю, це роблять люди слабкі, слабо розвинуті, в яких не вистачає розумових здібності для того, щоб аргументовано доказати свою позицію. Тому вони відчувають під свідомості, що треба посилити свою слабку позицію приниженням опонента. Це типовий кейс, який ми вивчаємо на лекціях по психологіях. В сучасній системі освіти, звісно. Сергій Шолудько мені подобається, як відповідає. Люди, ви справді не розумієте, що вибирати нема з кого. Навіщо відбувся конгрес, навіщо у нас і все інше, якщо по-вашому все так просто. Погоджуюсь. Uh, Ігор Дмитрович, 10 єврейських олігархічних сімей в Україні розстріляти для начала, і все буде окей. Не буде все окей. Сталін розстрілював, від цього краще uh, мешканці Радянського Союзу жити не почали. Також профайлин, який ви робите, що ви називаєте, що я так розумію, виключно єврейські сім'ї цим займаються. Ні. Євреї не могли би грабувати Україну, якби їм не допомагали продажні українці. Єдиний кандидат від націоналістичних сил Кошулинський я не проти того, щоб люди віддавали голос за пана Кошулинського. Я просто кажу про те, що я не вірю, що пан Кошулинський є радикальним реформатором. Він буде по старих рельсах катитися. Я в цьому впевнений. Може, не по темі, але дана вказівка учителям і гонорар, тисячу гривень запитати, який голос давати Усі плачуть, підказують. Я як грозять звільню, якщо. Ну так будь ласка, ну, пані Світлана, ви є вчителькою, то розкажіть, що там відбувається у вас в школі. Ні. Якщо знову якісь чутки, то назвати Зеленського найбільш адекватним може тільки не Ну, якщо для вас я сказав серед прохідних. А прохідні є Юля, Петя і Зеленський. Більш нікого нема. Ну, згадайте мої слова. Якщо ви вважаєте більш адекватними Юлю або Петю, ну то я вам оцінку давати не буду, як ви даєте мені. Ви вважаєте, що ви можете мене оцінювати? Ну хай так буде. Я проголосую заголоснува. Да, так, вам ніхто не заважає. Гордон зараз зробив заявлення. Смішко. Ну, а Гордон що? Гордон вирішує, хто буде президентом, чи що. Смішко це друг Володимира Євдокімова, а Євдокімов ліквідував Сашка Білого. Оце цікаво. Це треба, значить, розібратися з цим питанням і розслідувати обов'язково. Вчителі Червонограда повідомили, є в Фейсбуку. Ну, значить, давайте знайдемо цих вчителів і хай Ярослав Гладун ніяк не запакується. Хто такий теж Байо? Я не знаю, хто такий Теж Байо. Мене звуть для вас містер Расл Теш, Пан Ярослав. Вибачте, так сталося. То звертайтесь до мене так, як мене звуть. Слово містер не забувайте, бо це офіційне звернення. Чому не Семенченко? Не знаю. Семенченко хіба себе подавав? Нічого про це не знаю. Іщенка ніяк не заспокоїться. Керівник закордонного ПА без зброї. Вчись стати законослуханням українцям без дотримання українських законів. Клоун. Вас щось не зрозумієш? Ви, по-перше, хочете, щоб всі дотримувалися закону. І я вчу, як стати законословом. Я. я людям показую, які є дірки в цьому недосконалому законі, який вони можуть використати на свою користь. І моя зброя, вона завжди при мені. Це мій розум, моя репутація і мої слова. Окрім цього, в мене також є холодна і вогнепальна, якщо вам цікавиться. Но я завжди озброєний. І розказувати, який керівник. Ви знаєте, на конгрес, на конгрес до речі, я поставлю, запропоную одне питання на порядок денний. Так що, може, вам буде цікаво пан е, е, Віталій з'явитися на цьому конгресі да, і прикласти свою ручку до цього процесу. Я запропоную вибрати іншого керівника закордонних частин української повстанської армії. Себе я запропонував лише виключно з того, що, по-перше, американський уряд, американський народ надав мені політичний притулок після того. Що зі мною робили правоохоронні так звані органи України корумповані в 1995 і 1996 році? Я отримав політичний притулок. Це раз. По-друге, на мене була замах на вбивство в 2015 році теж задокументоване, дійшло до міжнародного скандалу. Тому я в такій позиції, що що б я наробив, мене американський уряд. Вашим садистам та вбивцям ніколи не віддасть, ніколи не буде ніякої екстрадиції, якої ще там хірні. Нічого цього не буде і бути не може. Чим би я не займався? Навіть терористичною діяльністю. Ну я терористичною діяльністю займатися не себе не збираюся. Чому? Тому що я розподіляю американські цінності і я вчу цим американським цінностям. Я ніколи, ніколи не був за терористичну діяльність, але я був завжди двома руками за справедливе покарання кримінальних злочинців, насамперед вбивців, які використовують свої державні повноваження для того, щоб вбивати українців. Ось що е, мене е, підбурює на мою діяльність. Я бачу в цьому величезну несправедливість, і я бачу, що український народ, українська нація не здатні себе захистити. Тому я намагаюся допомогти українцям себе захистити. Пан е, Віталій Іщенка. Приїжджайте на конгрес. На конгресі я запропоную обрати іншого керівника. Бо ну, люди стільки багато казали про узурпацію влади, що Тажбаєв якусь приватну армію створює. Тобто, ці люди, вони не розуміють справжніх намірів Тажбаєва, щирих, чесних допомогти українській нації стати українською нацією, на яку ніхто не буде засіхати на її гідність, на честь. На життя кожного окремого українського громадянина тому саме тому я запропоную іншого керівника. Я запропонував свою кандидатуру лише завдяки моїй унікальної позиції Сполучених Штатах Америки, знайомству з урядовими посадовцями, з політиками, які я знаю ніколи не дадуть мене в образу. А вже окрім там дрібного кримінального елементу, я здатній себе захистити сам, плюс тут і поліція ФБР всі працюють як треба. А не так, як у вас працює служба Брелтів України, та ця е, селфі-поліція. Ну, мені нічого не треба, мене навпаки, мені це заважає, ця діяльність заважає е, якби займатися своїми власними справами. Тому пан Іщенко, а я вам пропоную свою позицію. Ви знаєте, це е, кривий командир, це згідно статуту, це генерал-лейтенант в радянській армії був би, так? Да? Досить висока позиція. Я навіть мундир собі не пошив. Уявіть собі, форму, мундир нічого не пошив. Будь ласка, у вас є така можливість. Я буду рекомендувати, наприклад, вашу кандидатуру. Ви згідні взяти на себе таку відповідальність? Ви згідні взяти на себе захист всіх людей, які знаходяться в УНА, на руху, тим, що ви на себе візьмете відповідальність, самоголовну відповідальність за розвиток руху. За звинувачення з сторони СБУ за замовленням, звісно, Кремля, бо Кремль вже почав цікавитися і вже ветери почав і там по засобам масової інформації це все розносити, бо вони відчули, що відбувається щось таке, що не буде їм контрольовано. Ви готові? Будь ласка, у вас може є там військовий навіть досвід, менеджерський досвід. Я вже мовчу там про якісь а я, а я буду книжки писати. Я, буду, я напишу книгу там, Файлен Демокрасія назову да? демократія, яка ніяк не може відбутися. Да? Присвячу її Україні, опишу дуже детально і свої пригоди, і портрети дам, там, психотипів різних українців, і все. Я буду відомим жити в затишку. Слухайте, буду приїжджати, робити там презентації книги, автографи роздавати. А ви займаєтеся розбудовою організації, в тому числі. Українського народного трибуналу, таємної екзекюти, випрацьовуйте секретні комунікації. Робіть це, бо вас оголосять терористом, вас оголосять е, людину, яка силовим засобом намагається щось там зробити з конституційним устроєм України і державних там установ. Ви готові до цього? Будь ласка, зробіть таку послугу. У мене взагалі з цим проблем немає. Бо кудись всі розбігаються, як тільки йде до справи. я тільки людині кажеш таємно екзекюту, ну давай на тренування он такого числа. Все, пропав. Бачиш, які ми всі критики великі? Ярослав Гладун, хто справді хоче щось змінити, тот приходить, бере на себе відповідальність і робить, а не сидить в етері, і відповідає на запитання біля Американської декларації незалежності. Пан Ярослав, так я зібрав Конгрес, перший національний український. Я на ньому був спікером. Це людина, яку зараз російські та українські засоби інформації провладні, називають лідером конгресу і тобто архітектором так званих планів захоплення державної влади. Це не сидіти балаболити в Фейсбуці, це трошки більше. Йдіть, почитайте судову постанову, хм, кримінальну справу. Зустрітися з усіма людьми, з ким я зустрівся, налагодити контакти, ідею сформувати, сформулювати та довести, запалити людей, це не тільки балаболити в Фейсбуці. Хоча я Фейсбук використовую як да, один засобів. Я не розумію, чому ви виступаєте в ролі судді, чому ви от, розкажіть про свої досягнення, які дають вам моральне право оцінювати інших. Оце от мене це цікаве. Нічим не відрізняється від е, лінії поведінки типового пересічного росіянина. Він все про все знає. Зверніть увагу, да? Як Світлаков ця наша раша з телебаченням розмовляє, так ви зараз сидите і розмовляєте. І кажете, як треба. То зробіть щось. Зробіть щось. Створіть якийсь, я не знаю, загон або громадську організацію. Яка там, я не знаю, щось заблокує, щось, ну, щоб був результат. Не просто вийшли там, про програми помахали. ПС не мав на увазі вас забалабола. Це була відповідь на попереднє запитання. Ну, дякую. Що ви зажали мої геніталії в тісках і на півобортово відпустили. Я повинен відчувати кайф, мабуть. Да? Хіба був на конгресі Саакашвілі? Саакашвілі на конгресі не було і не передбачалося, щоб він там був. Слухайте критика на Ташбай, У вас ніхто насильно не отримує на його прямих етерах. Не подобається, зробіть самі наше життя кращим, запропонуйте щось толкове. Я б не сказав би краще. Дякую. Рустама, друже не переймайся, воно дурне. Ну, я не переймаюсь, але ну, треба ж, щоб людина якби в якийсь момент може замислитися над тим, що ну, щось він не так може робити. Бо якщо в нас не буде зворотньої реакції, то людина людина роками, коли не отримує достойної відповіді, от, наприклад, ну, людина, яка ображає жінок, да, або там щось краде з карманів. Якщо він не отримує відповіді адекватної, то він. Ця звичка становиться вже хронічною, розумієте, і він далі йде в цьому напрямку. Людина, якщо йде в неправильному напрямку, їй треба намагатися зупинити адекватну реакцію. Я демонструю просто реакцію. Я не переймаюся, я мене немає, що я там ночами. не сплю Боже. Що про мене скажуть? Що про мене подумають. Мене це не цікавить, чесно кажучи. Америка е, намагається допомогти. Ну-ну, невже таки безкорисливо? Суто щедрих переконань. Да, пан Фрідріх Свенсон, ви просто Америку не знаєте. Ви звикли до Росії, до України. Да? А як це так, Україна чи Росія щось зробить задарма? Да? Такого не буває. Треба ж вигіду мати. Ну, ух, Америка це інша планета, на жаль, для вас поки що невідома. Вони достатньо багаті для того, щоб не думати постійно про гроші. Вони думають про щось. Що за гроші не купиш. Ви ще не зневірились в успіху конгресу? Бо щось іде не так, людей нема, буйних нема. Пан Андрійович, Андрій, у вас бачення діяльності якби конгресу і організації відмовив відрізняється. Все йде абсолютно нормально, нічого я не бачу. Які повинні бути буйні, які повинні бути буйні. Треба бігати шини палити та їм чхати на ваші шини. Що треба, Майдани піднімати? Слухайте, ну можна взяти організувати Майдан. Бо е, в 15-му році, коли я вийшов на ту акцію протесту, то не був ніяким майданом. Чомусь вирішили, що це Майдан, який не, не состоявся, да, чи як правильно сказати. Майдан можна організувати, можна людей підняти, запалити. А далі що? А ми кандидата в президенти нормально, адекватно знайти не можемо. Що далі? От результат цієї пожертви великої, бо хтось може загине, когось викрадуть, що да? ще станеться, когось там е, з цих поліцейських навіть е, ну, достанеться теж від розлючених людей. Все що згодно, наслідки дуже великі можуть бути. А далі що? А де, де політична еліта, яка е, навчена в сучасних стандартах і готова. Взяти на себе відповідальність і розбудовувати цю країну далі дуже швидко, дуже ефективно, саме так, щоб нагнати ті сусідні країни на Заході, від яких ми так сильно відстали, цих людей нема. То на, на що ці буйні? Нам не буйні треба, нам тихі треба. Нам потрібні тихі спокійні інтелектуальні люди, які будуть мати чітке розуміння, що коли прийде момент прийняття на себе відповідальності. Щоб вони були морально до цього готові, а не так, як сталося з Бубенчиком. Ви би балотувалися. Якщо так, то як би вирішили питання олігархату? Дякую. Я балотуватися не маю права по законам України. Мене з тих часів, як я поїхав, хоча я і повернувся в 2015 році, але. Не вистачає мене років там і там безперервного цього проживання для того, щоб балотуватися. І я не ставлю собі це за завдання, скажімо так. Якби я балотувався, якби в мене було обрано, то я би, повторюю, зробив би союз між собою як президентом України та народом України проти, насамперед, парламенту України, який треба ізолювати в їхній. Деструктивній діяльності на користь олігархів і на шкоду української нації, це я зробив би перше. Я з народом України ініціював би референдум. На цьому референдумі, в питаннях я запропонував би української нації змінити деякі дуже важливі пункти законодавства, насамперед, навіть зміни в конституцію, де ми поставили би депутатів конгресменів, ну це ще не називається конгресом парламентарів українських зовсім в інші рамки, робочі рамки, і не змінюючи навіть їхню психологію. Але якщо зробити це все правильно, ці рамки розбудувати правила гри так звані розбудувати правильно, то тоді їх бажання утримуватися у владі, бути відомими, мати владу. Буде працювати вже на користь державі. Вони повинні будуть постійно озиратися на вас, своїх виборців, і шукати вашу підтримку. І тоді закони, які вони будуть приймати, будуть зовсім іншими. Зрозуміло. І тільки тоді ми зможемо далі реформувати країну. Тільки тоді, з таким же складом, і в таких умовах, якщо буде працювати парламент, можна змінити податковий. Кодекс повністю можна змінити всі правила гри, і звільнити економічно і політичного українця. Українці зараз в економічному та політичному ярмі, озброїти українців. Ви знаєте, в мене була бесіда з федеральним суддєю десь скільки 10 днів назад, в Пенсільванії, ми відпочивали разом. і... Людина дуже багато, якби мене консультувала, і я навіть не тягнув його за язика, як то кажуть. Ми просто з ним обговорювали ситуацію з корумпованістю державних органів України, і він цим цікавився, бо в нього є українські друзі. Ну, хоча його якби сфера роботи зовсім інша, і він навіть не має права офіційно давати будь-які поради або консультації. Ну, це була більш приватна розмова. І він сам сказав, що українське суспільство ніколи не буде суспільством вільних людей допоки це федеральний суддя Сполучених Штатів Америки, допоки українці не будуть мати вільного е зберігання та носіння вогнепальної зброї. Ніколи не будуть ці люди вільними. Саме це є тим стримуючим фактором безпреділу правоохоронних органів саме цей фактор робить правоохоронні органи їх роботу навіть краще, бо вони повинні поводитися та діяти більш професійно в таких умовах в умовах тотального озброєння населення. Отак, От так що самі розумієте? Багато багато чого робити. Я б це зробив, але на жаль, нема. Нема такої можливості, тому ми шукаємо інші можливості. правильно, Тому я вважаю, ми повинні розбудовувати організацію, розбудовувати рух. І однією з цілей цього руху повинно бути виявлення, перевірка роками і діями, і спокусою, і чим завгодно майбутніх представників політичної еліти, які зроблять те, що я пропоную. Я вже не встигну, наприклад, правильно? Ростаме, як ви ставитеся до, до кандидатури президента Ігоря Петровича Стежко? Смішко ви маєте на увазі? Я вже пояснив, як я ставлюся. Я вважаю смішко, незважаючи на його розум, інтелект і здібності люд, представником дуже-дуже застарілого суспільства. І ну, в мене другі стандарти. Якщо щось робити, то робити по-справжньому, а не просто трошки покращити. Рустам, а ви не повинні кожному дурню, який сидить на дивані, доводити щось. Тут таких безліч, на жаль, ви багато зусиль марнуєте на боротьбу з ботами. Ну, я намагаюсь багато не марнувати. По-перше, по-друге, є багато людей, які може нічого не коментують, нічого не говорять, але вони співчувають такому коментатору. Вони якби тихо займають його позицію, скажімо так. І тому мої слова вони адресовані не тільки образнику, якщо можна це так сказати, а людям, які. Якби не визначили свою позицію, і якщо вони побачать да, почують позицію мого опонента і мою позицію, вони можуть зробити вибір більш корисний для них самих і для загального процесу. Я не кажу про гроші. Є другий ресурс, який можуть бути потрібні Америці, навіть розміщувати війська НАТО на кордоні з Росією. А чому ви вирішили, що Америці вигідно розміщувати війська НАТО? Ви знаєте скільки це нам коштує грошей? Нам це я кажу за американський народ, американський уряд, нам це не вигідно. Нам це не вигідно. Тактично, взагалі, цікаво мати не війська на кордоні з Росією, а якийсь буфер у вигляді такої країни, як Україна, яка оголосить, наприклад, нейтралітет або якусь там ще позицію. Це, до речі, більш вигідно. Українцям це не вигідно Українцям це не вигідно. А Америці це дуже вигідно, щоб був такий буфер, незрозумілий. Тому вже не як американець, а як український патріот, я вам пояснюю, що розміщення американських баз на території України було по-перше, гарантією миру, бо українські Збройні Сили, о, вибачте мене, в жахливому стані як організаційно, так і матеріально, щоб там політики вам не розказували, в порівнянні з ворогом. да? Це було б гарантією миру, це всі розуміють. По-друге, будь-яка військова база. Сполучених Штатів Америки, яка з'являється, в, економі... в якомусь регіоні Європи, ви уявляєте, що там купа військових, база це, як правило, ну, не менше 5 тисяч військовослужбовців та е, цивільних контракторів Пентагону. Усі у них нормальна зарплата. Вони виходять за територію частини і їм цю зарплату треба десь витрачати. Що відбувається з місцевим е, економічним. Е, Якби середовищем, як ви думаєте? Уявляєте, ви виходить купа солдат на звільнення, там на вихідні, там на ще щось, де. В них купа грошей, в частині там витрачати практично нема на що, і от вони виходять і вони починають їх витрачати. То що відбувається? От то саме відбувається і в Європі. Чому всі ці країни, Польща, там інші, чому вони так дуже-дуже хотіли американської бази? Бо це, по-перше, гарантія миру. І безпеки. По-друге, це буст економічний, додатковий в економіку України. А і все. Ну, використовуючи вашу о, оцю гординю хвороб, причому масштабу о, фреймери, тобто ті, хто будував о, скелет цей о, майбутнього будинку Україна, який сьогодні схожий на. Корівник, який от ось ось завалиться, да тобто ті, хто створював конституцію України 96 го року. Ви не ображайте, що я так може кажу про них. але вони Левко Лук'яненко в останньому інтерв'ю, до речі, нашому а, новинному маленькому агентству під назвою Рута він сказав: Я мрію про ті часи, коли прийдуть більш розумні, більш молоді люди і зроблять вже справжню конституцію України, бо то, що ми зробили, все ж таке було. Він визнав, що воно було недосконале і дуже навіяно совковським, як би цим насліддям. Розумієте? І там, використовуючи вашу гординю, вам було заявлення, що жодної військової бази іноземної на території України не буде. Конституція це забороняє. Що, по факту, жодної американської, да, або натовської, а жодної російської? Територія Криму, це була територія України. От і все. Трамп законослухняних громадянин. Просто цікава ваша думка. Так, тут ми всі законослухняні громадяни. Тому що в Америці працює такий принцип. Чим більше ти маєш, тим більше ти втратиш, якщо ти порушиш закон. Дуже швидко. ніякі адвокати, так, да, вони допоможуть дещо, але система тут чітка. Так що Трамп законослухняний громадянин. Рустам, через 5 років. Я, Людмила, не знаю, що ви маєте на увазі. Але через 5 років через 5 років наша організація повинна налічувати мільйони. І у нас повинно бути декілька кандидатів на ключові посаді в державі, а саме головне кандидат президента України, який прийде і ці авгій конюшні просто змиє все целено. що ось наш план на. Майбутніх п'ять років рівно через п'ять років буде два чи три місяці до виборів, і у нас все вже повинно бути зрозумілим, ясним. Кандидати визначені, проявивши себе, і ми повинні мати безпрецедентну масову підтримку серед населення. Це залежить від наших дій наступних місяць, півроку, рік, чотири роки. Будь ласка, про повішених урядовців в USA О, Ну, подивіться, що сталося? Де це було? Сакраменто чи Сан-Франциско. Коли в Колокол били великий, ідіть почитайте, що там сталося. Як шерифа та мера товпа вішала До чого ці питання провокаційні, я не можу зрозуміти? Так, я також хочу сказати, я не знав, я думаю, може окремо етер робити, але користуючись випадком, я хочу все ж таки не те, щоб прозвітуватися, а насамперед подякувати всім людям за нашу першу бойову операцію, в яких нас звинувачують, що дії, де, де діє. Да, ви бачили, що тут і в попередньому етері, і зараз приходять люди і питають нас де дії. Так, от дії нам. Вдалося провести нашу першу бойову операцію під назвою Сніжинка. Ми зібрали кошти. Зібрали кошти абсолютно відкрито для того, щоб дітей загиблих, поранених та багатодітних е сімей легіонерів Української національної армії поздоровити з святами, щоб вони відчули тепло, яке йде від суспільства за е ті пожертви, які їх батьки. Е на які вони пішли, да? щоб ці діти не відчували себе забутими. Це дуже важливо. Це ніякими подарунками, ніякими грошами виміряти взагалі неможливо. І е, я вражений результатами. Було зібрано. Е, скільки було зібрано? 186 тисяч гривень. Було зібрано. До речі, було б витрачено лише половина цієї суми. Ще половина цієї суми. Приблизно, я там точних цифр не пам'ятаю, вона залишається в розпорядженні благодійної служби, і ми будемо цими грошами продовжувати цільову допомогу насамперед пораненим, сім'ям загиблих. Також ми зараз ведемо активний розшук колишніх бійців, зв'язних. Та інших, хто приймав участь в бойових діях української повстанської армії часів Другої світової війни та після військового періоду, для того, щоб цім вони вже дуже старенькі. Ці люди для того, щоб їм робити адресну допомогу, де допомогти. Якусь там, я не знаю, дах полатати, десь може якийсь мікроремонт зробити, поліпшити умови, допомогти з якимись продуктами. Були пропозиції, щоб також знаходити таких за кордоном. Ну, моя думка з цього приводу, що насамперед тим, хто на території України, тому що ми знаємо соціальне становище цих людей, воно жахливе. За кордоном в будь-якій країні все ж таки соціальна допомога, якби. Вона якби більш розвинута і більш суттєва. О, також окремо люди, керівники нашої організації, закордонних частин, очільники благодійних підрозділів. Вони купляли одежу і передавали її також адресно. Тобто, дуже багато роботи зроблено. Ці щасливі обличчя дітей, ці, цю свинку дарували, ці конфети, і все це. Ви все це бачили. Будь ласка, йдіть, дивіться. Лайкайте, поширюйте. Це результати нашої діяльності, да? нашої так званої організації, яка зробила замах на державну владу в Україні. чи що вони там про нас пишуть? Да? От, пишуть про нас одне, але ми займаємося дещо іншим. Це лише один з підрозділів. це благодійний корпус Української національної армії. Та окремий благодійний корпус закордонних частин Української повстанської армії, який поки що очолюю я. Але повторюю. На Конгресі я запропоную. Будь ласка, пропонуйте іншу кандидатуру. У мене немає ніяких проблем, якщо це лише на користь організації та її розвитку. Що ще? Поки що так. Будемо розвивати все інше. Я думаю, що інженерний корпус мурашки зараз треба зайнятися. Хто є бажаючими займати посади? До мене зверталися також через електронну пошту. Я пам'ятаю, люди. Бо це зараз вони повинні разом з благодійною службою разом працювати, щоб знаходити цих стареньких упівців і десь щось повторюю, поремонтувати, щось привести до ладу. Гроші є, гроші будемо збирати далі, і е, ми ці гроші витрачаємо не на партійне корпоративи, да, або на якусь там білборди чи ще що. А ми намагаємося ці гроші витрачати насамперед на конкретну адресну допомогу людям, яким вона потрібна. Не очікуючи, коли ми прийдемо до влади, коли у нас будуть якісь виправдання, щоб чому ми нічого не робили, ми просто робимо. От. Давайте я продовжую. Ще раз всім дякую. Дякую всім за кордоном. Люди відкликнулися. Дякую всім в Україні, дякую всім, хто вдягнувся, як Миколайчик, хто там допомагав, хто ці ріжки оленячі, дівчата вдягнули. Ходили, поздравляли цих дітей. Це ніякими грошами оцінити не можна. Я пишаюсь вами. Пишаюсь тим, що ми зробили з цього приводу. До речі, зібрали ми гроші дуже швидко за якийсь місяць, який можна порівняти з тими грошами, на яких зараз сидить Бубенчик and Company, да, І дуже боїться з ними розставатися. І вони зараз якийсь фейковий конгрес оголосили, якийсь всеукраїнський, якогось січня, чи 20-го, чи 23-го, Багато людей до мене пише і питає, чи це буде той конгрес, про який ти казав, це не є тим конгресом. Будь-хто може збирати будь-який конгреси. Нарешті ця група людей там навіть почала пояснювальну роботу, що конгрес це не організація якась що постійно існуюча, да? це подія, це політичний форум і все таке. Вони, нарешті, побігли по Вікіпедіям, все там повивчали. І те, за що вони мене критикували, тепер вони самі кажуть, так само, як і я казав, ну, то таке. Аби їм було краще, аби українському суспільству було краще. Чим буде менше невигласів, тим буде краще, я так думаю. От. Конгрес, другий Національний український конгрес, назва саме така: Національний український конгрес. Він повинен відбутися, повторюю, у лютому. На самому початку я вже не впевнений. Думаю, може, всередині трошки відкладеться. Я не встигаю з програмою, і дуже важко встигнути з усіма організаційними е, питаннями. Оргкомітет залишається в тому ж самому складі, в якому він був, тому що він доказав свою працездатність під час організації та проведення Першого національного українського конгресу. Е, людей, які Співчувають агресивні, агресивні політиці Росії, а, сепаратистам або а, з, зайняті, задіяні в будь-якій корупційній схемі, або в брехні а, цих людей, а, ми на конгрес не запрошуємо і їм заборонено приймати в ньому участь. Всіх інших, будь ласка, ваша доля в ваших руках, конгрес буде проводитися за кордоном. На жаль, політична ситуація в Україні і конкретна політизованість правоохоронних структур, які керівники котрих вважають, що вони є не службою, наприклад, безпеки України, а службою безпеки панування президента, СБПП якоїсь, чи як це назвати. От то е, трошки е, юридично грамотно робити це за кордоном. Я сподіваюся, що тепер е, цих. Е, Ідіотських запитань, а чому не в Україні вже не буде? Чому? Тому що коли ви є учасником Конгресу в Чехії, так званих правоохоронних органів України, юрисдикція туди не розповсюджується. Якщо у вас визивають на якийсь допит чи ще щось, ви можете сказати: я, да, я був, я туди їздив, я там відпочивав, вам яка справа? Якщо я порушив якесь законодавство тієї країни. То хай та країна до мене якісь повістки в суд висилає, чи ще щось робить. Якщо я нічого не порушив, яке ваше собаче або свиняче діло? Ваше діло те, чим я займаюся тут, в Україні. В Україні я на зелене світло перехожу перехрестя, не порушую жодного закону, нічого не роблю. До побачення! Отака повинна бути відповідь: саме тому, вже знаючи наперед, що будуть. Які кроки, бо в них ну, нового вони навіть нічого придумати не можуть. В них старі НКВСкі ці методи. Саме тому проводився перший Національний український конгрес за кордоном, і не просто за кордоном, а на території держави НАТО? От і все. Так що, другий конгрес, я думаю, тепер всім зрозуміло після цих звинувачень, після цієї хвилі істерії в російських та реакційних українських засобах масової інформації? Я думаю, всім зрозуміло, що проводити другий Національний український конгрес треба за кордоном. Порядок денний це насамперед визначення з політичною програмою. Розглянути треба буде моє звернення з складання повноважень командира закордонних частин УПА. Також я буду рекомендувати до того, я ще буду рекомендувати затвердити командирів відповідних легіонів в їхніх посадах, в їхніх званнях, які їм були надані мною правом міжконгресного, як би, моєї діяльності, тимчасово затвердити згідно статуту, згідно всіх прийнятих законів, повинен. Черговий конгрес, Другий Національний український конгрес повинен розглянути діяльність кожного командира легіону, який на той час не відставку або не став там якимсь центром політичного скандалу, і вже призначити їх постійно. Звання та посади. Посади у нас та звання, це не красиві мундіри, і не пузо обвішане орденами та медалями. Це насамперед відповідальність. Це все вже всі зрозуміли. Халяву у нас немає. Так, далі. Які ще у вас є? Тетяна Слаута Про що взагалі може бути мова, коли нема статусу людини і нації? Немає. Спадкової іменної та загальної народної власності. Пані Тетяна, от я далі навіть не буду читати, я вам одразу скажу: народна власність існує лише в комуністичних та диктаторського режимах країни. В сучасних країнах, економічно розвинутих, іде дуже сильно не тільки розвинута економіка, а добробут та політичні свободи людини. Ніхто ніколи не каже ні про яку народну власність. Там є індивідуальна власність. Запам'ятайте це. Вас привчили до народної власності. Відучуйтеся. І всі теорії так званих територіальних громад, і все, що це майно, це наше майно, це наше майно, це різновиди більшовизму. Більшовизм приведе до того. Що буде саме справжня соціальна несправедливість. Хтось буде пахати і за себе, і за другого. При нормальному, розвинутому капіталізмі пашете як мінімум, хоча б за себе. За другого не пашете. Зрозуміло? Позбавляйтеся. Тому не придумуйте усю цю оцю о, кулібінщину з формами власності, і все таке. Все давно вже придумано. Я на прибічник шин, це не працює. Я за ваш алгоритм повністю. Про буйність я мав на увазі навіть людей, які спроможні боротися за своє, боротись, а не тільки скаржитися на конгреси. Ну, погоджуюсь, да, але боротися не можна, щоб просто людей якби кидати ці шестерні системи, які перемелють їх. Подивіться, що з торнадо, подивіться, що з більш радикальними як Сашко Білий або лісник. Цього робити не можна. Чому? Тому що нічого ми не доб'ємося, а найкращих з найкращих втратимо. Треба спочатку все підготувати. Рустам, я бачу тільки два кандидати в президенти України. Перший Артем Семінихін, другий Рустам Тажбайов. Ну, дякую вам за довіру, але я вже сказав: я не можу. Артему. Ну, Артему треба ще багато чого повчитися, я думаю, і розставити якби в своїй голові по полицям. Фрідрик Свенсон про те, хіба мало американських баз за кордонами США? Ну да, їх багато і в чому справа? Тим більше ви ж саме кажете, що гроші для США не проблема. Гроші не проблема, їх витрати проблема. Люди не хочуть розширювати витрати на користь інших держав зараз. В Америці більш такі ізоляційні якби, настрої відбуваються, бо від того, що стоїть американська база на території Польщі, насамперед користь Польщі, а не Америці. Америка захищена достатньо з Польщею або без для Польщі дуже велика користь, а ця користь відбувається за шалені гроші від американських платників податків, бо утримувати базу на території будь-якої держави це, як правило. База військово-повітряних сил, бо треба, щоб був аеродром. Ну там на базі військово-повітряних сил також є і морська піхота, і армія. там все. Ну, Така база обходиться, може обходитися десь півмільярда доларів на рік. Це шалені гроші. Це не так просто. Нагадайте, скільки процентів з бюджету США йде на воєнний бюджет? І ще таки ви склали щодо мене на правильну думку, і тим більше стосовно військових баз на нашій території. Тобто я склав на правильну думку відносно військових баз на українській території, яким чином на території України розташовувалися всі ці роки російські військові бази всупереч тому, що написано в Конституції України. Ось що я кажу. І чим це закінчилося? Плацдармами для агресії, Пан Рустам. Перше. Якщо вибори сфальсифікуються, як ви допомагаєте українським революціонерам? Мені дуже важко відповісти на ваше запитання. Порадою насамперед. Да? Якщо треба якісь дії конкретні, можна теж допомогти. Все залежить від того. На що люди будуть здатні? Якщо люди будуть здатні йти спочатку до кінця, то ну, до того, що береться квіток на літак, і я сам там буду серед них. Ваші дії поради адекватним людям, якщо переможе тимошенко Порошенко. Дякую. Ну, мої е, дії це продовження розбудови організації, і я всім раджу сфокусуватися саме на цьому. Бо Порошенко і Тимошенко вони будуть з вами грати і загравати. Що вони робили до цього? Якщо ви на це будете вестися, то це означає, що ви по їх правилам живете, по їх правилам дієте. А я вам пропоную діяти по своїм власним правилам. А ваше власне правило це розбудова паралельних народних органів влади ще до того, як їх влада закінчилася, щоб бути готовими, коли наступить. Час Ч чи екс чи як його назвати. А як він наступить, я вже сказав: або наш кандидат президенти, або е, політичний-економічний колапс в країні, і дуже добре, коли є організації, організовані люди, які в цей момент можуть е, підхопити цю падаючу да, країну та економіку на свої плечі і понести далі, не даючи жодного шансу зовнішньому агресору. Ви матимете змогу балотуватися через 5 років. Не знаю, не впевнений. <кхи> Подивимося. Бо треба в Україну вчасно приїжджати. А зараз в мене вже такої можливості немає. А ви знаєте, що сьогодні день політв'язня. Ні, не знаю. У вас що не день, то якесь свято. Чи якась. Ну, у вас постійно там свята. Я і розумію, що це не таке, якби приємне свято, чи ще щось. Ну кожного дня у вас щось. Я це не розумію. У нас тут в Сполучених Штатах сім днів на рік, коли щось там відмічається або увагу на це звертають. То політв'язня, то ще щось. Ну добре, суспільство ніяк не відреагувало на це. Тим часом ми маємо тисячу політв'язнів в Україні. Було б добре, якби у нас зробили український календар і знайшло можливість якось реагувати на такого типу події. Пан Ромал, зверніться, будь ласка, до очільника інформаційного би, відділу Української національної армії Юлія Федорова її зовуть, і з цією пропозицією готуйтесь її очолити. Тоді я думаю, щось вийдеться. Якщо ви просто будете пропонувати, а сам при цьому не будете приймати участь, то вірогідність того, що це станеться, ну, зменшується досить суттєво. Чи у вас якесь ставлення до Валерія Кура? Немає в мене до нього ніякого ставлення. Сніжинка це гарне діло. Але якби банда віддала кожній людині спадкову іменну власність по бланкам цінних паперів та рахункам по ним, то людям не потрібна була б сніжинка і всі ваші банд-організації. Пані Тетяна Славута. Наша організація не є бандорганізацією. Ви навіть не контролюєте, якби, що ви пишете тут, або що ви говорите. Я не є бандитом, я борюсь з бандитами. І люди, які зі мною йдуть на це, вони борються з бандитами, і бандитами не є. Ви зараз нас просто принизили. І ви замість того, щоб або подякувати, або хоча б не заважати, ви починаєте розказувати. Як треба робити, то підіть і зробіть. Вам вже ніхто не заважає. Всі ж були зайняті сніжинкою. Чому ж ви в цей час не зробили те, що ви вважаєте за потрібне, з вашими цими комуністичними е громадськими суспільними власностями? Я теж всім дякую. Ви казали щось про Петра Українця. Дуже цікаво, можливо, я пропустив, пробачте, якщо я ще чув, будь ласка, покажіть. Про Петра Українця нічого не казав і казати не збираюсь. Це той е, варіант. Знаєте, палата номер 6, це коли лікар здоровий прийшов в палату і став, якби, сам пацієнтом цієї палати. Я думаю, що там психолог, у психолога знайшли психологічний розлад якийсь, да і все. Чи буде організовуватися Мурашина допомога родинам загиблих у війни з Росії? Бо треба в такій допомозі є велика. Я вже пояснив, пані Світлана, що ну, Мурашки це дивіться, в Сполучених Штатах є СІБІЗ, це морські бджілки. Це підрозділ МВФ, який ВМФ. Да, МВ, ВМФ, які, це інженерні підрозділи, які з'являються. Вони там в Іраку, в Афганістані, де завгодно, строять швидко бараки для військовослужбовців, обладнують бази, все, це інженери саперні. От. Я запропонував зробити о, в українській національній армії о, род військ, якщо це можна так назвати, інженерних військ під назвою Мурашки. От. Нам треба зараз назначити керівників і знайти людей, які погодяться частину свого власного часу виділяти на це. Тобто вони будуть планувати такі операції, мікрооперації, да? тобто місцева адресна допомога, де треба поїхати якомусь, наприклад, старенькому вияку УПА або сім'ї загиблого на сході України, або загиблого майданівця, або член організації, який дуже дуже вони там нуждаються. Поїхати і щось ну, допомогти да, з молотком там в руках, наприклад. А. Так що це ми будемо робити обов'язково. Це в планах. І ви знаєте, якщо ми щось плануємо, то воно відбувається. Пропоную швейцарські вітаміни Swiss Energy на 40%. Сертифікат є. Це не до мене, це до благодійного корпусу. Вони повинні, пані Діана, спочатку з'ясувати, що це таке і чи воно потрібно. На другому конгресі будуть легалізовані добробати. Обов'язково пані Світлана, і мені дуже неприємно і ганебно казати про те, що у нас просто технічно не вистачило часу з всі цими всіми. Ми стільки часу вбили, ну, вбили. Ми повинні були це зробити на праймерість, Бо праймерис це була е, постійна е, після обідана діяльність Конгресу в Чехії. Розумієте, що у нас не вистачило часу, щоб визнати ДУБС, е, Батальйон ОН та інші добровольчі підрозділи, абсолютно легальними збройними формуваннями згідно е, відповідних статей Конституції України, де. Оборона та захист зброї в руках своєї країни є не просто правом, а обов'язком українських громадян. Спочатку треба створювати народну владу, органи і правління, а не ковирятись на безхозній території в бандрозборках і бандовиборних іграх. Пані Тетяна Слаута, будь ласка, не забирайте мій час. Ви знаєте, як робити? Ну, йдіть і робіть. Багато мільйонів населення країни, є багато людей, які вас почують. Ну, Мене особисто і наш рух не цікавлять розумники, які приходять і розказують, що і як треба зробити. Повторюю: у нас, якщо у вас є якась ініціатива, яка є конструктивною, то ви її будете очолювати, і ви будете відповідати за її виконання. Те, що ви розказуєте, я зараз бачу, по-перше, що ви намагаєтесь мене та нашу організацію образити, принизити. І по-друге, ви постійно комуністично, хоч ви кажете, який поганий союзні комуняки, але ви якісь комуністичні ці треба оформити. Ну, йдіть з пані Рімою Білоцерковською, нагніться до гри з ракою, да і вниз головою. І шукайте ту печатку, яка закотилася, і от якогось печатку там щось не оформили і за цього. Так погано живуть українці. Ну, йдіть займайтеся цією майчиною. Ну, Нормальні люди освічені, сучасні, цим не займаються. Вивчіть, як приватна власність працює в розвинутих економіках. Китай не є розвинутою економікою. Я так вам підказку одразу даю. Бо побіжите і будете нас вчити, як в Китаї правильно. Ідіть в Сполучені Штати Америки. Ментально або фізично. І вивчайте, тоді ми з вами будемо розмовляти. Всі такі розумні. А що ж так погано живете? Советский український оперативник широко звездін, як Київський комісар Катані. Смотри находи з органу на период 16 є одним з найформірую авторитетних правоохранителей. У вас немає правоохоронців і правої охорони немає. Як він може бути саме авторитетним, Один із перших вивів поняття організована преступность. До його народження ще це словнику радянському було. Рустам, тобі треба попити зеленого чайку з лімоном, може попустити. Тетяна Слаута, ви не можете відмовити своїм радянським інстинктам, вказувати іншим людям, що їм робити. Я вам не вказую, я вам пропоную заспокоїтися і очолити свої власні ініціативи. Це пропозиція. Ну, я вам не вказую це робити. А ви мені вказуєте, що мені робити, як організацію правильно розбудовувати, банформування не, не робити, да, в розборках. Я, які розборки, шановне, Мосад займається якимись розборками? Чи Мосад займався полюванням на нацистських злочинців, які вбивали євреїв? Задача тієї ж таємної екзек'юти знайти вбивць Майдану непокараних. Ані системою українською, ані російською, ані пострадянською, ані якою. бо не будуть вони їх карати, бо на цьому терори завжди їх влада трималась. Який бандрозборки, розборки, шановне, злізьте свого тіоска рівня, да? і накий вже зайдіть хмарочос, щоб ви вже побачили навколо себе хоч щось. Олександр Трухан, Рустам вибачаю ще раз за твою поведінку. Щиро. З мене корона не впаде ніколи. Чесно, я тебе теж перевіряв. Ти нормальна людина і по всім параметрам. Нам всім зараз до виборів треба виграти максимальну позицію. Буде Порошенко або Тимошенко, буде Майдан. П'ять років чекати ніхто не буде. Протести зараз затихли завдяки виборам. А, Олександр. Ну, по-перше, я хочу тебе поздоровити з днем народження. От у нас працюють да? слідчі органи трошки. От, хочу тобі подякувати за те, що ти м прийшов до висновку, м який є висновком цивілізованої людини. Не тому, що він мені подобається, або ти мені якісь компліменти сказав, а просто я намагаюся впливати на людей, щоб вони змінювалися в кращу сторону. І я бачу, на мою думку, ти змінюєшся в кращу сторону. Дивись, но в тебе. Як усіх українців, чому вони до речі, українці такі успішні на заході? Українці не можуть пропустити якийсь момент, щоб щось не зробити для користі справи. До речі, вони дуже ефективні, українці дуже ефективні. В будь-чому що вони не робили, коли звісно, коли вони потрапляють в нормальні людські умови, О. і в тебе зараз працює цей інстинкт. Не опустити жодної секунди, да, от нам треба зараз максимально, і все. Ти знаєш, я хочу, щоб ти подумав над наступним. а чи не є самим вдалим тактичним кроком зараз заявити про те, що ми не бачимо жодного достойного претендента? Бо щось мені підказує, що через 2-3 роки після цих виборів станеться чергове розочарування. І тоді люди звернуть увагу на тих, хто залишився безкомпромісним, Хто не почав обирати е, з усього лайна найменше. Розумієш, чи щось таке. А саме тих, хто сказав так, як воно є. На мою думку, саме так зараз є. З усією повагою до людей. Відносно котрих, може я помиляюсь. Того ж Кошулинського, того ж Зеленського, може я помиляюсь. Я не знаю цих людей достатньо. У мене занадто мало інформації і е, мої висновки є дуже суб'єктивними. Я не буду розказувати про свою інтуїцію, як це каже Ліза Богуцька. Но з моїх знань, з моїх психологічних навичок, те, що я бачу, я не бачу цього реформатора. Не бачу. Щось буде міняти. Десь щось там перетасовка якась станеться, але проти системи, повторюю, Зеленський тільки в кіно піде, Кошулинський взагалі не піде. Це моя думка. Більш інших, хто взагалі здатний, ну, не те, що, а хоча б пройти туди, на другий тур, а вже не кажучи про те, що змінити, я не бачу. Повторюю, це моя суб'єктивна думка. Може, я когось недооцінюю, або когось не знаю. Тому я думаю, що тактично і стратегічно зараз. Перестати гаяти час на ці вибори це була абсолютно адекватна ідея намагатися прийняти участь в такому шансі, щось змінити в країні. Але мені здається, що треба тепер сфокусуватися на більш довгострокових цілях і розбудовувати організацію. Дописувати політичну програму, затверджувати її. Політична програма повинна бути не просто гасла, як ми красиво це зробимо, а як ми це зробимо, і в яких умовах ми це зробимо. Це обов'язково все повинно бути прописано, щоб воно було батьом зрозуміло, щоб вони з цим в душі і в серці погодилися, і тоді це буде підтримка. І тоді ми повинні далі крокувати насамперед, рекламуючи високі цінності, чесність. Бо брехня це є ця ракова пухлина, яка майже знищила все в Україні. І я думаю, що все буде добре. А намагатися зараз щось ну, якби не втратити тих 5 секунд, яких може нам не вистачить до успіху. Я не думаю, що на цих виборах може бути будь-який успіх з цим людським матеріалом, з цими умовами, які зараз є. Не, не бачу, не бачу, на жаль. Валентина Трушкіна питає: служба людських ресурсів, що це і коли буде втілено в життя. Служба людських ресурсів це по радянський відділ кадрів, да? або Human Resources по сучасному, по американськи. Ця служба існує, вона працює. Наказ про призначення офіційного не було, бо умови самі бачите, які не, не здоровий клімат, політичний в правоохоронних органах України. Служба працює. Чи будуть присутні на дільницях спостерігачі від УНА? Цілком можливо. Цілком можливо, що ми будемо запроваджувати такий засіб народного контролю також разом там з міжнародними спостерігачами. Я думаю, що може підтягнутися навіть деякі з підрозділів закордонних частин Української повстанської армії. Звісно, що в статусі офіційних спостерігачів міжнародних, подивимося. Рустам, що ти думаєш про можливу агресію та анексію в Білорусі? Пан Михаїл Постолаки, я знаю, що ви дуже захоплюєтесь різними сенсаційними новинами. Я про це